Ми щонижче підписалися, просимо вас створити експертну комісію, яка б встановила адекватність і об'єктивність визначеної орендної плати з боку дирекції СК «Юність». Це колективне звернення підписане 101 особою. Тренуються спортсмени у залі «Олімп», що працює на базі спорткомплексу «Юність». Саме із керівництвом останніх ці спортсмени, а це пауерліфтери та стронгмени, не можуть знайти спільної мови щодо орендної плати за спортивний зал, який вони орендують в спорткомплексі «Юність». Ми попросили бумагу, що з вихідним номером нам надали бумагу, що у нас немає заборгованості на 20 січня. Пізніше нам приносять розрахунок орендної плати, заднім числом перераховується за попередні два місяці. Листопад-грудень, орендна плата, і ми вже знову боргуємо 15 тисяч гривень. Більше того, без відома та погодження з самими спортсменами, керівництво спорткомплексу «Юність» провело експертну оцінку, за якою приміщення було оцінено в більше як 600 тисяч гривень. Тож, згідно із підписаним договором оренди, плата за приміщення має зрости до близько 16 тисяч гривень на місяць. Платячи щорічно 25% від вартості, оціночної ринкової вартості даного приміщення, скоригованого на реальний індекс інфляції на момент оплати, це виходить, що за 4 роки орендар повністю виплатив вартість даного приміщення. Оскільки приміщення орендується вже 8 рік, тоді неважко підрахувати, що він вже майже двічі виплатив вартість даного приміщення. Спортсмени кажуть, така орендна плата для них непідйомна. Тут проходять реабілітацію учасники АТО, займаються спортсмени гандбольного клубу, а також інваліди. І все це безкоштовно. Слід зазначити, що саме в цьому залі займається кілька десятків професіоналів, серед яких чемпіон України та світу з пауерліфтингу та важкої атлетики. Також, за словами спортсменів, приміщення залу технічно придатне для важких кітків на підлогу. А цим похвалитись в області можуть не надто багато спортивних залів. Тож останньою надією для них є допомога з боку обласної влади та Міністерства молоді та спорту.